Генконсульство Польщі у Львові пішло на карантин. Дипустанова призупинила прийом громадян до п'ятниці, 14 серпня. Як повідомили на сайті консульства, через епідситуацію, як у консульстві, так і у візових центрах, тимчасово не прийматимуть візові анкети. Також припиняють видавати карти поляка і приймати заяви на отримання чи продовження дії карти. Працюватимуть хіба що з громадянами Польщі, що опинились в складній та неочікуваній ситуації, яка вимагає невідкладного втручання консула. Наразі планується, що видачу документів, поданих до консульства, відновлять 17 серпня.